таких умовах, екстремальні такі умови, де їжі не давалося, одна вода, холод страшенний, вони там творили. От я хочу сказати, я Сокульського більше чув. І такий час ще в ті 90-ті початок років. А зустрічався з Іваном Сокульським два рази. Раз були зібрання у Шевченка, це вже був 92-й рік, навесні. Я там був із Григорієм Фоковичем Нечепаренко. Ми сиділи поряд же ж, і Григорій же ж Сокульським розмовляв за життя, так би сказати, за все. І Нечепаренко запрошував Івана на груші, там лежу Григорія Фоковича, садочок, все те саме. Так що, ото я його ото бачив, я його перший раз, а другий раз це вже на похоронах. Вже я був там на похоронах. Потім, коли ми йшли додому із Григорієм Фоковичем, наскільки це правда, чи наскільки ні, це він мені розказував, Григорій Фокович, що ви його провідували. Дома. Дома, так. От ти мені розказав, каже. Так. Це ж Григорій Фокович Нечепаренко, це останній політв'язень СССР, виходить. Так. І ви провідували, значить, ви прийшли, Сокульський зайшов із Григорійовичем у хату, а ви ще обійшли кругом хати, обдивилися хвоста, так би сказати. Настільки це, ну, це і слів Григорія Фоковича, так що такі справи. Були такі ситуації екстремальні, де приходилося. Для мене ці люди взагалі бути, в житті. Дуже такі, я думаю, вони в цей час дуже розправлялися, що коли Івану видали термін 10,5 політичний, фактично, по статті 62. Як рецидивістський, то ми в цей час планували, дуже з багатьма розправлялися в інший спосіб, давали кримінальні злочини. Гвалтування, побиття, абсолютно повністю готували ситуацію і так далі. От така зустріч, вона мала відбутися біля церкви, скажімо, біля літературного музею Преображенського собору нашого. І ввечері він мав зустрітися, там домовилися через когось, Семен Заславський хотів зустрітися, і Іван мав зустрітися, хоч Семен нічого про це, виявляється, не знав. Ну тоді ж не було мобільних телефонів. І Іван іде на зустріч. У мене маленька дитина, ще й хвора дитина, і кажу, куди дитина? Та от я маю зустрітися, щось Семен захотів, все ж треба таке навести якісь контакти. Я кажу, ні, ти сам не підеш. Думаю, чого біля Преображенського собору, там, ну, в принципі, і дерева, і все, парк, ну, яка може зустріч бути. Їду я. Їдемо ми разом на цю зустріч. Все абсолютно було підготовлено. Він тільки заходить на алею, кажу, добре, йди, кажу, де там ви домовилися, що ви маєте зустрітися. Вискакують міліціонери, вискакують дівчата, дві чи три, і бігом його оточують. Я починаю кричати, кажу, я не зрозумію. Кажу, я жінка присутня. Знаєте, вони як вискочили, так розбіглися. І я підходжу, бачу, Іван, ну не то, що переляканий, а такий здивований. Я кажу, ну, бачиш, кажу, як відбуваються, кажу, процеси, і кажу, як можна будь-кому. Він каже, ну, а потім через місяць арештували вже вдома, спокійно арештували. Прийшли як положено, 11 квітня, 6 ранку. Мати була на городі, ще встигли нам попередити. А ми вже готувалися до арешту і, ну, дещо закопували. Там вірші є в літературному музеї, які такі поцвіли в банках. Усе прибирали і вечором довго сиділи, а вже таке відчуття буде, що щось на днях мусить відбутися. Іван ще залишився сидіти, я лягла спати. І коли мати стукає у вікно, каже, до вас прийшли. Ну, вже ясно, хто до нас прийшов. Я вискакую, вскакує, двері виламую. Чоловік, очевидно, 5 спочатку. Потім ще було, чоловік до 9 було. Я встигаю, а в нас було умовне місце, де він в разі чогось там, ну, мало яке, щоб я знала, де він там запис зробив мені ще щось. Я в нічній сорочці вскакую і хапаю листочок. На якому, бо він дещо ховав, я не знала. Починаю їсти, такий був Василенко.
з'їдаю той листочок, ну вони що зі мною зроблять, я стою, я кажу, не підходити. І ковтаю той листочок, Господи, вони мене тероризували на всіх допитах. Що ви за листочок з'їли? Кажу, не знаю, посолоджений був. І так вдалося, бо багато би документів були вилучені. Так вдалося. Ну, звичайно, там власний дім, то в підвалі глибоко, то в банки такі металеві, потім скляну купували спеціально такі бетончики і на глибокі глибині вкопували в дворі. Ну, багато чого. Тому і збереглася поезія, бо йому, власне, поезію не повернули. Його дуже багато конфіскували поезію, хоч я писала в Татарстані, в Чистополі, потім на Уралі. Збереглася тільки та поезія, яку він писав у листах, тобто, власне, вона надрукована. А вже побратим, які з ним сиділи, кажуть, що дуже багато він мав там і шитки, і все вилучили, і не повернули. Ну, а зараз взагалі знайти щось складно, Перський музей ліквідовий, який був. Тому не могли воли пробачити. Вірш. Поезія ж така була. Стосунки були там. Да. Чорний крик, або святокує нації, яку віки топтали. Або без України ми раби останні, без твердий камінь, без росла ріка, без України, ми не знаємо, хто ми, блукаємо, може, був мене в очах. Ну як могли були такі речі припустити? Ви розумієте, Шевченко теж був націоналіст. Інша справа, що в нього не було клика. Це в якійсь мірі було протиставлення системі. Це було на першому місці, тому що утиски мови, власне, російською містом. Проблема клубу цього гарти, який вони молодь організовували. Проблема вилазок десь на могилу Січеслава, це ж все відзначалося. Ну, а історичні якісь такі? Історичні моменти. А з другого боку, я б не сказала, що він навіть, ну, в такому розумінні націоналіст. Перші прапори у парку Глоби, це викинула Українська Республіканська партія. І ми, Надя Рожанська, ми всю ніч шили, 20 прапорів купували тканину і першими. З рухом разом, коли, пам'ятаєте, в Москві йшов оцей з'їзд, оце вперше було у парку Глоби, ну і потім вже пішло. Дуже багато можна розказувати. Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гине? О, мамо, гине? І нас не спахлав. Thank you.